Вітаю! Ви вже зробили модель українського літака? Приєднуйтесь. Спочатку передмова. Полетів. В 1915 році французькі брати-авіаконструктори Анрі і Моріс Фарман об'єднали зусилля і створили апарат Farman HF.30. Це був двомісний, півтора-план, змішаної конструкції з ферменним фюзеляжем і штовхаючим гвинтом. Лонжерони, міжкрилові стійки, поздовжні балки хвостової ферми, стійки шасі виготовлялись з тонкостінних сталевих труб, що було значним поступом вперед в порівнянні з деревом. Гондола мала дерев'яний каркас і фанерно-дюралеву обшивку. Крила і оперення вкриті полотном. Всі елементи конструкції рясно розтягнуті дротами. Розмах крил 17,6 метра, площа крил 50 квадратних метрів, довжина аероплана 9,25 метра. Вага порожнього літака 830, злітна 1180 кг, швидкість 136 км на годину, посадкова 60, стеля 4500 метрів, тривалість польоту не більше 4 годин. Озброєння, кулемет та легкі бомби до 50 кг. На деяких апаратах для боротьби з дирижаблями і аеростатами встановлювали ракети «Ле Прієр». Спостерігач міг взяти в політ фотокамеру. На різних модифікаціях пілот і дозорець, озброєний кулеметом, мінялись місцями в кабіні. Дивовижним був стаціонарний мотор Сальмсон з радіальним розташуванням циліндрів, які охолоджувались водою, що протікала через радіатор. Важкий, але надійний та економний двигун добре пасував до бомбардувальника чи розвідника. Потужність зростала з кожною доробкою – від 135 до 160 кінських сил. Назву літака Farman HF.30 з мотором Сальсон скоротили до Фар-3 або Фарсаль. Компоновка аероплана з мотором позаду мала суттєвий недолік. Неможливо обороняти хвостову півсферу. Це перетворювало розвідувальний Фарман у легку здобуч для ворожих винищувачів. В лютому 17-го року французький директорат аеронавтики заборонив виробництво бойових літаків, в тому числі і розвідників, із заднім розташуванням силової установки. Фармани почали вилучати з фронту. Деякий час вони використовувались як нічні бомбардувальники. Але для технологічно відсталої Всеросійської імперії Фарсаль став відносно масовим літаком. Пояснюється це тим, що на F-30 встановлювали мотор, який випускався на збудованому французами в Москві заводі з французьких комплектуючих французькими інженерно-технічними працівниками. Деталі та вузли власного виробництва можна було перелічити на пальцях. Завод «Дукс» побудував у 1916-21 роках близько 400 аеропланів. Моторний завод не більше 8 сотень двигунів. За європейськими мірками це ніщо. Погляньте на таблицю, де показані об'єми виробництва літаків всіх типів за 4 роки війни. У Всеросійській імперії випущено близько 4000 апаратів, що в 7 разів менше за Німеччину, в 9 за Францію, в 5,5 за Британію. Тож для підтримки союзника Франція виготовляла і слала літаки на Східний фронт. Неефективна економіка та гостра політична криза призвели самодержавну імперію до поразки у війні. Авіачастини, що мали на озброєнні Фарсалі, увійшли до складу армії Української Народної Республіки. Коли на західних теренах постала Західноукраїнська Народна Республіка, на її звернення про допомогу з Надніпрянської України до Галичини були відправлені льотчики, дозорці, механіки, аероплани, озброєння та вкрай необхідне авіаційне майно. Таким шляхом до Летунського полку Галицької армії потрапив літак-розвідник «Фарсаль». Відомо, що на ньому літав командир полку полковник Жамбулат Бадгереєвич Кануков. Про нього є відео «Осетин в небі України». Збереглась світлина, де можна розрізнити тризуб на носовій частині фюзеляжу F-30. Знімок зроблений у Вінниці взимку, тож аероплан має лижне шасі. А це малюнок Тараса Штика з книги Андрія Харука «Крила України». Чомусь ілюстратор вирішив забарвити Фарсаль червоно-коричневим кольором. Зазвичай гондолу і ферму фюзеляжа фарбували в сірий колір, а вкриті полотном несучі поверхні були бежеві. Пам'ять про славних українських авіаторів зробимо модель Фармана-30. Його фермена конструкція, як павутиною, обплетена величезним числом дротяних розтяжок. Цікава буде робота з моделювання. Відчуваєш себе людиною-павуком. Добряче заспокоює нерви та дозволяє неквапливо розмірковувати про життя-буття. Отже, як казали колись в телевізійній передачі «Роби з нами, роби як ми, роби краще нас».
Контакт. Є контакт від гвинта.